І зараз з нами на прямому зв'язку Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації України. Пане Михайло, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Тут ми всі буквально вчора бачили цього горе-вояка російського, який залишив фотографію в одній з квартир Ірпіня, якого вдалося буквально знайти за лічені години. А скажіть, будь ласка, як штучний інтелект допомагає шукати таких російських військових злочинців, і які чинили звірства в Україні, і як взагалі це працює? Да, насправді ми кожного дня шукаємо російських злочинців, які потрапили на територію нашої країни незаконно і вбивають наших людей. У нас є там кілька сервісів, які використовують штучний інтелект для того, щоб знаходити акаунти в соціальних мережах російських вбивць, і потім ми інформуємо таким чином їх близьких, знайомих про те, що можна забрати тіло, і сповіщаємо про те, що немає ніякої спецоперації, це війна, вони приходять вбивати наших людей і вмирають тут. І таким чином ми вже там десь 300-400 людей за останній місяць, там два, ідентифікували і поспілкувалися, скажімо так, з їх друзями в соціальних мережах. От в Дії запрацював новий додаток, є декларація. Які можливості і головне плюси для підприємців і взагалі для бізнесу от через цей додаток? Ну, ми вважаємо, що коли в нашій країні відбувається війна, бізнесу потрібно дати максимальну свободу для того, щоб він розвивався, для того, щоб створював робочі місця, створював можливості для людей. І це один із напрямків, над яким ми працюємо, якраз можливість спростити максимально, зробити декларативно всі необхідні ліцензії, всі необхідні дозволи для того, щоб бізнес міг отримати їх просто декларативно, в кілька кліків, і не спілкувався з чиновниками, не стояв в чергах. А є ідея, є бізнес, потрібно як декларацію, термін продлити дії, просто відправив її через портал Дія, і все запрацювало. Вже підприємці реєструються там в цьому додатку? Да, вже активно, кілька сотень декларацій вже отримано, і я думаю, скоро буде час, коли потрібно буде продлити термін дії декларації, і підприємців ще буде більше. Пане Михайло, от ви в Давосі презентували Україну цифрову та нове бачення діджитал-держави. А якою має бути ця діджитал-держава? І яких новацій найближчим часом нам ще треба чекати? Да, ми проводили Дія саміт за кілька тижнів до війни в Україні. Ми розповідали про те, що ми зробили, що плануємо зробити. Подібний формат тепер ми провели вже на світовому рівні для міністрів цифрової трансформації з інших країн, європейських країн. Був навіть президент Естонії, було багато міжнародних ЗМІ. Ми говорили про те, що ми робили до війни, робимо під час війни і будемо робити далі. Всі знають нашу мрію побудувати найзручнішу державу в світі з точки зору державних послуг, де можна будь-яку послугу отримувати в кілька кліків, де є якісний інтернет, де цифрова економіка займає велику частку в ВВП нашої країни. І ці цілі, вони залишаються. І тепер ми будемо ще більш швидше розвиватися, ще більше запускати послуг, незважаючи на те, що в нашій країні війна, незважаючи на те, що відбувається і кібервійна паралельно, але потрібно створювати можливості для бізнесу і потрібно робити наше з вами життя простіше, тому ми ще більше сил залучаємо зі всього світу. Для цього ми робили Дія саміт в Європі, щоб міністри цифрової трансформації подивилися, що ми робимо, зрозуміли, які нам потрібні додаткові ресурси і могли акумулювати для того, щоб нам допомогти. Пане Михайло, от раніше ви анонсували, що документи в Дії почнуть приймати і за кордоном. А чи є вже певні домовленості? Тому що, от, наприклад, додаток є декларування, там же ж буде можливість, наскільки я розумію, теж співпраці з європейськими країнами. Вони визнаватимуть документи. Да, зараз мільйони українців, на жаль, знаходяться за кордоном, і дуже багато людей поїхали взагалі без документів, ну тому що просто потрібно було залишити там під час бойових дій свої домівки. І для цього ми говоримо зараз із Польщею, з Молдовою, для того, щоб вони почали приймати документи наші, наприклад, водійські посвідчення. Якщо людина з собою не взяла техпаспорт або водійське посвідчення, вона могла там показати в Дії документи, їх приймали. Те ж саме ми хочемо зробити з паспортами. На самому початку вже
дуже багато було кейсів, коли документи ці приймалися, але ми хочемо зробити це системним таким рішенням. І насправді ми з усіма нашими партнерами, міністрами цифрової трансформації, європейських країн про це спілкуємося і сподіваюся, що в цьому напрямку також буде результат. Тому що в нас в Україні 17,5 мільйонів користувачів вже діє, багато людей за кордоном, і під час такої активної міграції потрібно спрощувати процедуру для українців, для того, щоб вони відчували, що ми піклуємося про них. Для цього, до речі, ми відкрили в Варшаві «Діє бізнес», щоб люди отримали безкоштовні консультації щодо, як відкрити власну справу. Тому що зараз завдання держави – повернути максимальну кількість українців додому. А для цього потрібно піклуватися і розуміти, які на сьогодні є потреби українців. Ще хотів би з вами поговорити про роботу Starlink в Україні. От скільки вже працює таких станцій? Чи планується їх збільшення? І взагалі, чи в майбутньому є можливість перейти зовсім на інтернет Starlink? Почну з вашого останнього питання. Ну, я взагалі вірю в те, що це майбутній супутниковий інтернет. Я впевнений, що він буде в нас як базова функція і в смартфоні, і вдома, там, і в автомобілях. Тобто це буде вже через кілька років, там, можливо, більше трохи, це буде вже норма життя такого. Тому ми дуже хотіли, щоб SpaceX почали працювати в Україні. На жаль, війна пришвидшила цей процес. І сьогодні в нас більше 10 тисяч Starlink'ів вже працює в Україні. Більше ніж 150 тисяч людей користуються терміналами Starlink. Але ми вели комунікацію до цього, щоб компанія відкрила офіс в Україні. І зараз вже зареєстрована компанія в Україні і дуже скоро буде відкритий офіс. Таким чином цю технологію активно використовуємо для того, щоб підтримувати базову інфраструктуру нашу критично, для того, щоб енергетична сфера мала додаткові резерви, медична сфера мала додаткові резерви. Ну і, до речі, багато деокупованих територій відновлюють інтернет завдяки Starlink'ам, тому що це можливість підключити вежі операторів, фіксований інтернет до Starlink'ів і зробити так, щоб велика кількість людей отримала інтернет. Тому це надсучасна технологія, активно використовується в Україні, і я впевнений, що за цим майбутнє. А скажіть, от стосовно компанії Ілона Маска, чи є взагалі перспективи подальшої співпраці? Можливо, вони зараз щось обговорюєте? Ну, ми багато що обговорюємо, але сьогодні в нас є така кількість Starlink'ів, вона є такою, скажімо, дуже великою. Ми одні з лідерів в світі за використанням Starlink'ів. І будемо вже звітувати про конкретні результати. Ми також там отримали додатково генератори, які працюють на сонячній енергії. І також їх активно використовуємо, наприклад, в медичній сфері, для того, щоб відновлювати інтернет і постачання електроенергії в лікарні. Але є ще проекти, будемо говорити вже про результати. Пане Михайло, 24 травня ви вручили компанії Google відзнаку миру. А які компанії наступні? Які можуть отримати? Обов'язкова компанія Apple, наприклад, обов'язкова компанія PayPal, обов'язкова компанія Revolut. Тобто компанії, які пішли з російського ринку. Ти бачиш, наприклад, як Revolut і PayPal, вони почали працювати в Україні. Тобто Apple також вийшов повністю з ринку Російської Федерації, закрили там свої магазини, перестали продавати продукцію, закрили Apple Pay. Тобто зробили багато для того, щоб показати, що вони на стороні світла. Тому всі компанії, які обирають правду, свободу, вони будуть отримувати і допомагають Україні, вони будуть отримувати подібні нагороди від українського народу. Я сподіваюся, що всі це підтримують. Пане Михайло, і останнє питання, дуже коротко, маємо час ще обговорити. От стосовно кібербезпеки, чи здійснюють росіяни зараз кібернапади на нас, і чи можемо ми захищатися гідно? Ну, якщо порівнювати з минулим роком, то вдвічі зросла кількість атак, які відбуваються. Але ми повинні всі знати, що коли ми створили міністерство, почали створювати Дію, кожного дня постійно були кібератаки. Тобто ми в таких умовах, в принципі, розвивали наш продукт. І побудували таким чином архітектуру, що сьогодні ми не тільки захищаємося, контратакуємо, а ми кожного тижня запускаємо нову послугу. От як, наприклад, вчора ми запустили е-декларація послугу. Тому дані українців безпеці, ми зробили все для цього. Ми кілька років працювали над кібербезпекою. З самого початку робили дію таким чином, що вона не зберігала персональні дані. І сьогодні ми з вами бачимо конкретний результат.
Пане Михайло, дякую вам дуже, що долучилися до нашого марафону. Це був Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації України.